Життя Романа Придаткевича могло би дати поштовх до написання дуже цікавого сценарію, багатосерійного фільму, або, як ми сьогодні говоримо, серіалу, в якому би не забракло нічого, і неймовірних пригод, і величезної зосередженості людини «self-made man». І е, великих досягнень для української культури, і блискучої кар'єри в США. Справді, Роман Придаткевич, який прожив довге і гарне життя, 85 років, розпочавши його у невеличкому селі е, Колояворова, а завершивши в США, дійсно дає. Поживу для роздумів і своєю, своєю життєвою дорогою, або, як теж зараз, дуже модно говорити, життєтворчістю, здійсненням життєвого проєкту і своєю творчістю, композиторською, виконавською, про яку ми з відомих причин. Обмеження радянської ідеології, яка забороняла будь-яку згадку, будь-які позитивні думки чи пошуки творчості і діяльності нашої діаспори, вона дійсно могла би стати об'єктом посиленої уваги. І музикознавців у його творчості, і істориків української культури у багатьох неймовірно плідних і цікавих ініціативах музичних, виконавських, педагогічних, і, власне, як приклад людини українського громадянина, патріота Діяча. Який досягнув, здавалось би, просто неймовірного. Тому що кому як не йому можна було скласти руки, тяжко зітхнути і сказати, ох, наскільки ж тяжкими, непереборними були мої життєві обставини, але він не зважав на обставини. Він завжди йшов вперед, і завжди на цій дорозі. Осягав своєї мети. Отже, з якої родини походив Роман Придаткевич? В передачі про Стефанію Туркевич я розмірковувала про українських галицьких аристократів, еліту. І от Стефанія Туркевич дійсно походила з такої дуже поважної і вже відомої в музичному світі родини. Але українська нація має ще одну колосальну перевагу і величезний потенціал. І тут зроблю невеликий відступ. Адже недаремно в 30-х роках кривава диявольська сталінська влада кого намагалась перш за все знищити селянство? Чому? Тому що українське селянство було. Принаймні так було до 30-х-40 років ХХ сторіччя е, великою кузнею, невичерпним джерелом надзвичайних талантів. І в тому відношенні українська нація є феноменом, тому що в жодній іншій нації з села не вийшло так багато видатних політиків, вчених, митців. Педагогів, політич... суспільних діячів, тобто справді існувала якась неймовірна, неймовірне зерно таланту і інтелігенції, вродженої інтелігенції, яка закладалася саме в селянській верстві. Приклади Тараса Шевченка, Івана Франка, Олександра Меншуги, десятків сотень інших, е, самі за себе говорять. Але тут ми маємо, власне, іще одне: оця селянська інтелігенція, яка починала, здавалося б, в умовах. Цілковито несприятливих для того, щоб пізніше зробити такі блискучі світові кар'єри, мала те, про що Іван Франко написав: дух, що тіло рве до бою. Власне, такою особистістю був і Роман Придаткевич. Його батько, Павло Придаткевич був талановитим селянином. Його талант полягав. У тому, що він неймовірно гарно різьбив. Він був дуже талановитим різьбірем і його підтримав у студіях в промисловій школі в Яворові ніхто інший, як Ян Канте Шептицький, батько майбутнього мойсея української нації Андрея Шептицького. Його син одразу від перших років життя проявив надзвичайний талант до музики. Батько тоді вже теж дечого добився в своїй спеціальності, а помогли йому знамениті галицькі роди барвінських Шухевичів, вахнянинів. Власне, це були ті стовпи, ті опори, довкола яких оберталася духовна е, ініціатива, духовне життя галицьких українців. І в е, такому талановитому Різбереві, як Павло Придаткевич, ці родини також допомогли досягнути дуже значних успіхів у своєму е, вибраному ним мистецтві. Але його син пішов зовсім в інший бік. В чотири роки. Він вже почав грати на скрипці. Тобто, він сформувався таким спонтанним чином, як Вундеркінд. У 8 років. Після деяких приватних студій, а власне які могли бути приватні уроки в Яворові, ну були музиканти, у яких він навчався, які поставили йому руки, навчили тримати правильно інструмент. Але вже вісім років він давав публічні концерти в Перемишлі і у Львові. І невдовзі розпочав свої студії у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка, тоді ще він не був імені Миколи Лисенка, тоді ще це був просто Вищий музичний інститут у Львові, і підтримав його той же перший директор і засновник інституту Анатоль Вахнянин. Там він навчався у е, Станіслава Людкевича, у е, Філарета Колеси. У, е... Скрипаля, який був концертмейстером і диригентом Львівського міського театру, оркестру Львівського міського театру. Сьогодні це Національний оперний театр, театр опери і балету імені Соломії Крушельницької, Поляк Адам Должицький. І, Власне, Роман Придаткевич робить дуже великі успіхи, і коли невдовзі Станіслав Людкевич засновує в Вищому музичному інституті оркестр, юний Роман Придаткевич стає не тільки одним з його учасників, а концертмейстером. Про свої перші шляхи на музичній ниві, сам е, Придаткевич… У спогадах про близького друга Михайла Гайворонського пише не без гумору. В старому домі у Львівському ринку десь цілком навпроти просвіти, близько коло вулиці, куди той самий шумливий та дзвінкий старий трамвай проїздив ще в добрі часи перед Світовою війною. мається це на увазі Перша світова війна. Було перше приміщення Вищого музичного інституту імені Лисенка у Львові. В 1905 році, у другому році існування цієї знаменитої школи, я, Яворівець, мав щастя попасти туди десятилітнім хлопцем як учень, називаний гарним французьким словом Елев. Завдяки зацікавленню та доброму серцю незабутнього композитора Анатолія Вахнянина, саме директора, першого директора цього інституту. Мені поганому учневі дали звільнення від шкільної оплати, на що я дійсно не заслуговував. Перед моїми очима проходять сьогодні галерія моїх учителів, скрипалів, Богдана Бережницького, Кіналя. Адама Должицького, які добиралися до мого розуму, почуття музикальства та уяви, потрапляючи на впертий кам'янистий, лінивий і заспалий ґрунт, що його вдалося зворушити аж в третьому році студії, Єлизаветті Щедрович-Ганкевичові, а від четвертого року розвинути Євгенові Перфтському. Вже в пізніших роках існування інституту відбувалися тижнево вечорами вправи оркестри, зложеної з музик різного віку. Декілька грало на дерев'яних, дутих, тобто духових інструментах, кілька на мідних та які два десятки на струнних. Одинокий басист, отець Іван Туркевич, батько Стефанії Туркевич. Одинокий віолініст, тобто альтист Роман Рубінгер, я концертмайстером. А між сіротою Скрипалів був дехто віком, старший від диригента Станіслава Людкевича і чи не його помічника Василя Безкуривайного. Більшість музикантів це були підростки, студенти Інституту і Львівських гімназій. Отже, про службу Романа Придаткевича спочатку в українських січових стрільцях, потім в Галицькій армії, залишилось досить багато спогадів, і не тільки він сам про це писав і говорив, але і його біографи, на жаль, дуже нечисленні, також все-таки на цьому епізоді, драматичному епізоді його життя, доволі докладно. Зупиняється. Щойно спалахнула Перша світова війна, Роман Придаткевич за прикладом своїх яворівських товаришів поїхав до Львова, щоби вступити до Легіону українських січових стрільців. Він потрапив на санітарні курси при народній лічниці і був тимчасово приділений до сотні дідушка. Ночувати ходив до свого приятеля Зиновія Леська. Певного ранку, повернувшись до місця постійної сотні, Роман вже нікого не застав. Стрільці поспіхом виїхали до Стрія. А Романа інтернувала російська армія, яка була, власне, тут ворожою армією. Інтернований росіянами Роман все-таки згодом повернувся до Яворова, а звідти виїхав до Відня. Для продовження студій в музичній академії. І прошу звернути увагу, наскільки він був впертий у своєму бажанні здобути найвищого рангу музичного світу. Адже він вже вивчився в е, вищому музичному інституті з великим успіхом, був же ж концертмейстером оркестру, був е, патріотом і воював в армії, але нічого не могло. Відтягнути його від своєї вищої мети, стати музикантом найвищого рівня. Тому як тільки трапилась найменша нагода, куди він виїжджає вчитися, а саме до Відня, до європейської столиці професійної музики, і в Відні продовжив він студію в музичній академії, вертаючись до його е, військової кар'єри. У березні 1915 року однорічним добровольцем був зарахований до складу австрійської армії та як старшина кінноти перебув на італійському фронті всю війну, намагаючись повернутись в Галичину, він настільки якби, пробивався додому що підхопив дуже важку форму грипу. Це, мабуть, були вже перші прояви тієї трагічної іспанки, яка невдовзі забере 20 мільйонів життя громадян світу. Три тижні перебував на межі життя і смерті у тій самій лічниці Львова. Але і надалі повернувся після видуження до армії. На збірному пункті Галицької армії в стрію був призначений у званні поручника на посаду референта Коней, тобто його, його досвід в кінноті дуже навіть згодився та обозів при команді Третього корпусу. У вільний від служби час пізніми вечорами їздив зі своїм другом Нестором Нежанківським до його родини в село Завадів, де обидва вправлялися в техніці виконання класичної музики. Тобто далі не покидали дуже такого послідовного і відданого заняття своїм найбільшим покликанням музикою. Спільно з отцем Нежинківським обговорювали завдання служіння для розвитку української музики. І от як унікально просто переплітається і буде переплітатися до кінця життя у е, дорозі, у кар'єрі Романа Придаткевича, з одного боку його величезне музичне покликання. З другого боку його почуття обов'язку як українського громадянина і патріота. Він до кінця таким залишиться. У будь-яких обставинах ці два напрямки, ці два крила його польоту життєвого завжди будуть разом, завжди будуть один одного підтримувати. Під час Першого відступу Галицької армії в травні 1919 року Роман Придаткевич двічі випадково зустрівся з Михайлом Гайворонським. Згодом обидва давали концерти у складі Української республіканської капели під диригуванням визначного композитора Олександра Кошиця. І ось тут ще один дуже цікавий епізод. З бурхливої біографії Романа Придаткевича. Він після поразки, після е, занепаду, після, ну так, після поразки е, Західноукраїнської Народної Республіки, після поразки визвольних змагань виїжджає на Велику Україну завдяки Кошицеві і завдяки. Кирилові Стеценку, який особисто домагається, щоб ще трошечки раніше перед е, цілковитим крахом армії його відкликали з Галицької армії, і він його е, перевозить разом з капелою Кошиця до Кам'янця Подільського. А потім з Кам'янця-Подільського, де також в кінці кінців закінчилася трагічна історія Української Народної Республіки, Роман Придаткевич на кілька років, на два роки виїжджає до Одеси. В Одесі він вже працює як скрипаль. Пише твори свої перші, дуже активно налагоджує українське музичне життя і там же одружується з одеситкою. Але в 1921 році він повертається назад до Галичини не для того, щоб просто якось вибудувати собі своє зручне життя. О, ні, це було зовсім не для. Такої особистості харизматичної, експресивної, пасіонарної, як Роман Придаткевич. А для того, щоб з Галичини поїхати далі на навчання, на цей раз до Берліна. І отже, у кого він вчився протягом своїх студій спочатку у Відні, в час Дру... Першої світової війни. А після закінчення, власне, в 22-му році у кого ж він вчився у Берліні. Це були провідні педагоги європейські зі, світові, зі світовим іменем. У е, Відні він навчався у неодноразово вже згадуваного Йозефа Маркса. Та Вільгельма Штерна і пригадаймо, що у Йозефа Маркса вчилася також Стефанія Туркевич і вчився його близький друг Нестор Нижанківський. У Вільгельма Штерна він брав уроки скрипки. У Берліні. Він отримав взагалі блискуче завершення, але навіть ще, ще не завершення освіти. Бо власне Придаткевич, як і багато з його друзів, мали потребу вчитись дуже багато і дуже різноманітно. Отже, він вчився у одного з провідних тогочасних європейських педагогів скрипалів Карла Флеша. З музикознавства він вчився у засновника етно, етнографічної, етномузикологічної школи Еріка фон Горнбостеля і з композиції також у дуже доброго професіонала, професора Берлінської консерваторії Еріка Гмейндля. Тобто він отримав дуже вже ґрунтовну освіту, повернувся до Галичини і разом зі своїм другом Михайлом Гайворонським в кінці 1922 року вони виїжджають в Сполучені Штати Америки, де залишаються вже обидва до кінця життя. Що стало причиною еміграції е, Придаткевича і Гайворонського до Сполучених Штатів? Що їх гнало у дуже далекі краї? Здавалося б, ще не було радянської влади, правда, ще не було тих кривавих подій, від яких пізніше втікала Стефанія Туркевич, е, Зиновій Лесько та деякі інші. Українські музиканти. Але причини все ж були, як е, сотник, а потім поручник українських січових стрільців і Галицької армії, е, Роман Придаткевич мав всі підстави боятися, що е, новостворе, в новоствореній польській державі його будуть переслідувати. І е, він не зовсім помилився, тому що читаючи біографію його батька, який залишився. Е, е, то спостерігаємо, незважаючи на те, що сам Павло Предаткевич не був е, таким е, активним діячем визвольних змагань, вже по віку йому це не дуже вдавалося, тим не менше його Постійно переслідували, постійно мали до нього несправедливі претензії, можна собі уявити, ну, яке майбутнє чекало би його сина. Тому, як Гайворонський, який також служив і в Легіоні Січових стрільців, і в Галицькій армії, і Придаткевич, вони вимушені були виїхати в Сполучені Штати і там продовжити і свою музичну кар'єру. А що ще не менше важливо, свою дуже активну е, патріотичну національну будуючу діяльність. І е, зразу тут на що зверну увагу. Тільки приїхавши в 1923 році до Нью-Йорку, е, друзі Михайло Гайворонський і Роман Придаткевич засновують. Українську консерваторію в найбільшому місті Сполучених Штатів, ну, це дійсно такий просто винятковий чин, тому що вони не так думають про те, як вони самі будуть виживати, як про те, як одразу заснувати, відкрити важливий музичний осередок в е, е, Нью-Йорку. І таким чином. Об'єднати і притягнути до себе не тільки українців, яких вже досить таки численно було в Сполучених Штатах, адже еміграція розпочалася з кінця 19 сторіччя з 1891 року. Але також в цю консерваторію приходили вчитися і представники інших національностей. Звісно, що утримувати такий заклад було дуже складно, але тим не менше протягом семи років талановитим друзям це прекрасно вдавалося. Хоча і не завжди. Вони приходили до одного, до однієї спільної думки, і оскільки і один і другий музикант були особистостями дуже яскравими, і багато в чому нетерпимими, експресивними, не раз доходило в них і до конфліктів на такому професійному ґрунті. Але зрештою про це найкраще буде писати сам Придаткевич у своїх спогадах про Гайворонського. Трохи згодом наші взаємини раптово урвалися. Михайло відмовився від зв'язків з консерваторією. Що ж сталося? Правда, я є сам для себе та для свого оточення тяжкою людиною. Чесно визнає Придаткевич. а в той час я переживав різного роду душевні кризи, що ж не дивно в новій країні цілком без усілякої підтримки. І правдою є, що ми обидва через якусь дурницю посварилися. Однак дійсною причиною було те, що в зв'язку з новим другим хоральним зайняттям Михайла, а Михайло Гайворонський заснував хор в той час. Він пішов у цілком нові обставини, який то факт унеможливлював його співпрацю з людиною цілком іншого темпераменту. А різниця наших характерів і вдач була дуже ярка. Михасові, звичайно, подобалась, як я нас обидвох характеризував: Михайло оптимістичний песиміст, а я песимістичний оптиміст. Михайло розрекламував свою власну студію і почав тепер для заохоти студентів проводити збірні скрипкові вправи, які розвинулись у струнну оркестру. Однак за кілька місяців ми з Михайлом зійшлися знову і стали зустрічатися по-старому, а я став посилати йому до його струнної оркестри всіх кращих учнів консерваторії. Навіть двома наворотами, коли Гайворонський лі лічився в санаторіях, я провадив його оркестру, як це видно зі споменів професора Осінчука, який тоді був у Америці. В той час настала довга депресія, сильно е, змаліло число учнів, і навіть мій успішний дебютовий концерт Таунхол. Морально не поміг для продовження життя української консерваторії ідеться про 1930 рік, коли дійсно настала заславнозвісна економічна криза, велика депресія в Сполучених Штатах. Нові учні перестали цілковито зголошуватись, а для старих учнів треба було дотягувати почату роботу, поки і тих заавансованих талантів не попереманювали до себе стипендіями багатші від Української інституції школи. Е, можна мати сатисфакцію тільки, що Консерваторія зробила з тих учнів не тільки добрих майстрів свого інструменту, але також добрих музик, які з неохочення чужою стипендією перейшли на інше музичне поле. Та до одного року були готові зайняти відповідальні музичні становища. Один з них в 19-му році життя став оркестровим солістом Метрополітен Опера, де працював понад 15 літ. Другий став членом Першокласної симфонічної оркестри і є також від довчого часу солістом оркестри тієї самої славної опери, тобто Метрополітен Опера. гірше вийшли і інші учні. Ще Початком депресії я заснував для професійних цілей та пропаганди української музики українське тріо. Сопрано Марія Гребенецька, пізніше Йосип Ярема Чиж, Піаністка Адріана Корчак, трохи пізніше Оля Ткачук. І я, як Скрипаль. Цей ансамбль, який я Зайнявся поставити на мистецьку висоту, примусив мене компонувати та творити потрібну нову музику. Ця обставина допомогла мені вироблювати собі свій власний стиль. Виявилось, що концертне діло в Америці під час депресії завмерло. Також і українське тріо треба було розв'язати, бо без професійних виступів цього ансамблю не можна було утримати. Наступають дуже важкі часи для Романа Придаткевича. Тут ще треба тільки мені додати, що, здавалося б, він вже надзвичайно активно працює, він вже є складеним музикантом, блискучим, запотребуваним. Ну, якщо він, як педагог, сумів виховати музикантів, яких взяли в оркестр Метрополітен Опера, це говорить про нього. Все, що тільки можна сказати про педагога найкраще. Але він і сам не покидає навчання. Він ще іде далі вчитися в знаменитий інститут Кертіса. Він іде вчитися в джульярдську школу. Він постійно працює над собою. Надалі опановує новий стиль гри, який був потрібний І який був притаманний власне, вже новому світові, його манері. Так, щоб продовжити тільки власне, ту позицію Придаткевича і розв'язати її, завершити, скажу тільки, що його цілеспрямованості і надзвичайній такій впертості у здобутті нових знань можна позаздрити. В будучи вже викладачем Мюрей коледжу, відомого коледжу. В 1944-45 роках, тобто маючи вже 50 років, Придаткевич був концертмейстером і заступником диригентів у відомій опері Джейберт і Саліван. В 1946 році він вже був професором. Надзвичайним професором університету в Мюрей в Кентакі. Це було далі його рідне місто, і він фактично в цьому місті залишався до кінця життя. Але вже на посаді. Надзвичайного професора у Рочестерському університеті в 1953 році. А прошу собі порахувати, що Роману Придаткевичу на цей час було 58 років. Він захищає докторську дисертацію на тему Бахові пасіони та їх музично-історичний підклад. І в такому поважному віці він ще зважується на великі турне. По всіх кращих концертних залах Сполучених Штатів Америки і Канади. Причому в нього надзвичайно був широкий репертуар від італійської барокової музики по сонати Франка, Брамса ну, романтичну музику. І обов'язково він включав завжди. Твори українських композиторів, в тому числі і свої власні. В 1968 році, тобто у віці 73 років, він захищає ще одну дисертацію, на цей раз вже пов'язану з українською скрипковою музикою, у вільному університеті Мюнхена. І в тому ж таки поважному віці. Навіть більше в 75 років, у 70-му-71 році, він проводить велике концертне турне Швецією, Англією, Німеччиною, Францією, Австрією. Тобто він об'їжджає всю Європу. І ось тут хочу вам показати його концертну. Програму, програму з його концерті, концерту у одному з найбільш престижних віденських залів. залі е, Віденського товариства друзів, музики, відомому власне, тим, що туди надзвичайно прискіпливо відбирають тих, кому дозволено виступити на цій престижній сцені. Згадую, що на той час. Скрипалеві було 75 років. Переважно в такому віці вже ніхто ну, не концертує, тим більше не дає більше, ніж піврічне турне по всіх країнах Європи. Ось що значить, власне, дух, що тіло рве до бою унікальний митець. Чи був він добрим педагогом вже в Мюрей коледжі? Щоби відповісти на це питання, наведу тільки один факт, який я думаю, що всіх переконає. Сьогодні, ну, після смерті Придаткевича в 1980 році, і надалі в Мюрей коледжі в Кінтакі існує спеціальна стипендія для кращих студентів. Імені Романа Придаткевича. Таку честь, як ви розумієте, напевно, треба було собі заслужити, і то не аби якою діяльністю. Отже, унікальний чоловік, який е, мав таку потрясаючу біографію, чи ми багато можемо згадати власне таких музикантів, які би Настільки послідовно, настільки незламно, настільки вперто йшли до своєї вершини і власної виконавської, і власної педагогічної, і надзвичайно великої патріотичної діяльності. Незважаючи на свою надзвичайно інтенсивну діяльність як е композитора, виконавця. Професора Мюри коледжу, як зрештою, дуже турботливого батька родини, який виховав, окрім інших учнів, ще також і свою доньку Анну Преддаткевичку Харчук, яка була його концертмайстером в його тривалому турне Європою. Він, тим не менше, завжди знаходив час. Для численних українських, українських ініціатив, і також дуже часто приймав тих нечисленних гостей з України, які приїжджали, він підтримував своїх колег в організації багатьох українських музичних акцій, постановок. Ювілейних концертів, Шевченківських вечорів. Тобто, це завжди була особистість у фокусі світової і національної культури. Очевидно, така життєва громадянська і творча позиція завжди бути відданим традиціям своєї культури і постійно вдосконалюватись, постійно працювати над собою як професіоналом. Дала е, певний відбиток, навіть не певний, а дуже яскравий відбиток е, у його творчості. У його творчій спадщині понад 200 творів. Серед них, звісно, річ, на першому місці. Е, це скрипковий репертуар. Найбільше він написав різного плану творів для скрипки. Е, як оцінити рівень цих творів? Ну, звісно, композитор, який був в першу чергу просвітителем, педагогом, діячем, виконавцем? Не особливо тяжів до експериментальної музики, тому в епоху всепереможного модернізму він міг виглядати і дещо більш традиційним, і не раз його звинувачували в певному консерватизмі. Але це був традиційний мистецький продукт дуже високого рівня, що про це свідчить. А чи взяв би такий всесвітньо відомий диригент, як Леопольд Стоковський, у свій репертуар у виконання зі своїм оркестром малоякісний твір? Гадаю, кожен розуміє, що аж ніяк ні. А Леопольд Стоковський диригував його першою симфонією, обрав її. Чи стали б? Видатні американські диригенти, інші провідні американські диригенти брати його музику у свій репертуар. Напевно, ні. А його твори дуже широко виконувалися, власне, не українськими музикантами, колективами і оркестрами, наприклад, такі диригенти, як Говард Генсон, Фредерік Фенел. Як е, е, твори його видавала музична фірма Шуберта в Нью-Йорку? Тобто він мав визнання поза українською діаспорою. Знову ж таки, це треба було собі заслужити, і треба було показати направду, високий рівень композиції? Е, якщо е, оцінювати його стиль, індивідуальний стиль, про який він писав. Сам дуже точно, і тут треба згадати його власну фразу, яку я зацитувала дещо раніше. Працюючи з українським Тріо, мені довелося писати для нього музику, і таким чином я виробляв свій власний стиль. Отже, цей власний стиль повинен був мати який характер. По-перше, Високопрофесійне володіння усім арсеналом композиторських засобів. Він вчився в Берліні. Отже, це є стиль, пізньоромантичний німецький, символістичний німецький стиль, який він перейняв від своїх професорів, але, так, метафорично висловлюючись, пересаджений на національний український ґрунт. Ніколи його музика не була е, такою, як би то сказати, етнографічною. Ніколи вона не була поверховою, де фольклорна цитата сама собою пояснює все. Ні, Навіть такий суворий і часом аж надто прискіпливий критик, як Антін Рудницький, визнає високий фаховий рівень. Тих композицій, які представляє Роман Придаткевич і додає. Ну, а серед українських скрипалів за кордоном в Новому світі йому, звісно, немає конкуренції. Він перший. Його музика дуже приваблива. Вона цікаво слухається. Вона легко слухається. В ній багато безпосереднього емоційного чуття. А разом з тим. Він дивовижним чином завжди уникає банальності, поверховості. Вона глибока, вона має прекрасно продуману вибудувану форму. І навіть його алюзії, його асоціації, численні програми до, української, до українських фольклорних джерел, історичних джерел ніколи. Не бувають знову ж таки такими надто прямолінійними. Це е, композитор-науковець, і тут знову згадаємо про те, що він вже швів завжди активну музикознавчу і критичну діяльність дуже багато писав до часопису Свобода. Це композитор-педагог, це композитор-блискучий, концертний виконавець. Ці всі якості. Виразно відбиваються, виразно проявляються у його власній творчій спадщині.